Чи тільки наука розвиває світ, то і тільки науковці той прогрес, який є найкраще, його показують і втілюють у життя для того, щоб всі інші після науковців його розвивали і втілювали в життя. Ви найкращі, тому що ви сьогодні являєтесь переможцем. Ваші роботи найкращі, бо ви визнані в цій Україні найкращим. Шановні друзі, колеги, у президії сидять також ті науковці, які захистили свої роботи на державному рівні і стали як кандидатами наук, докторами і іншими. Я думаю, що ви через деякий період будете кращими, ніж всі ті, хто сидять у президії, тому що ви раніше розпочали свої наукові роботи, вам хочеться світ змінити найкраще вже сьогодні, і вам хочеться розбудовувати Україну якомога найкраще. Тому ми можемо побажати, я хочу вам сказати, що обласна влада, це обласна державна адміністрація, обласна рада, вони сьогодні направили всі зусилля, щоб нашим дітям і молоді було комфортно не тільки навчатися, але й розвивати науку. І результат цього всього, ви в цьому залі, вас шанують найкращі відповідальні особи в області і будемо подальшому працювати, щоб і сприяння обласної влади, обласної адміністрації, обласної ради, ви зрозумієте, що це представниця виконавча влада, допомагатимуть подальшому розвитку.